Нема про кого говорити і не варто про це говорити. Давайте з ними будемо говорити тоді, коли ми завершимо з російським агресором. Але я хотів би передусім подякувати українським воїнам. І не тільки українським воїнам. Треба подякувати родинам українських воїнів, тим, хто сьогодні живе у Львові, у Харкові, в Одесі, в Ужгороді, і брати, сини, батьки, яких захищають нашу країну. Тому що ворога зупинив український воїн. І я точно погоджуюсь на 100%, що московит не думав і не вірив в те, що він отримає на Україні таку відсіч і такий відпір. Тому український воїн сьогодні повинен відчувати і отримувати підтримку суспільства. Тато, мама, брат, сестра, донька, син мають телефонувати і казати на фронт, що тут тебе шанують, тут тебе поважають. Друге, я хотів би подякувати резервістам першої хвилі. Це ті хлопці, в більшості яких, які пройшли війну, вони вже сьогодні поїхали у свої регулярні частини. Вони з честю виконують свій обов'язок. І що я хочу попросити? Попросити львів'ян, попросити киян, попросити всіх українців, які сьогодні слухають, говорить Великий Львів. Перше, нам необхідно протистояти в інформаційній кампанії. Бо ворог сьогодні завдав досвіда удару не тільки іскандерами і калібрами. Він сьогодні хотів посіяти паніку. Він хотів вбити нашу волю і нашу стійкість. І в інтернеті, в чергах, в соціальних мережах, те, що українці не піддались паніці, це є найкраща відповідь кожної людини, яка сьогодні живе в Україні. Я дуже прошу, не читайте цих фейкових гамнометів, тому що нічого доброго, окрім паніки, вони не сіють. Нам треба, по-перше, поширювати достовірну інформацію, а по-друге, підтримувати і вірити в нашу армію, вірити в наш народ. Друге, Я прошу органи місцевого самоврядування, я прошу українців зголошуватись до лав територіальної оборони. Сьогодні в Києві депутати Верховної Ради, так само як і я, записувалися і отримували зброю як вояки потенційні територіальної оборони України. І я насправді хотів би подякувати тим сотням людей, яких я бачив особисто в цих чергах і в отриманні бойової зброї, щоб дати відсіч агресору. Я дуже прошу, львів'яни, українці, харків'яни, одесити, дніпровці, ми повинні сформувати захист нашої землі. Ми надіємося на захід, ми віримо в те, що цивілізований світ нам допоможе, але воювати за нашу країну будуть українці. І це ми повинні розуміти. І третє, я дуже прошу тих, хто пройшов пекло 14-15 року, хто пройшов війну на сході України, нам необхідно зголошуватися до військових комісаріатів. Нам потрібно сьогодні збільшити чисельність українського війська. Тому що я переконаний, що ми отримаємо додаткову допомогу від Заходу. Але Джавелін сам не полетить, Стінгер сам не вистрілить. Там повинен бути український воїн. Що стосовно Заходу? 100% я вірю в те, що цивілізований світ не залишить Україну наодинці. Але так само ми повинні розуміти, що це не станеться ні сьогодні ввечері, ні завтра. Ми повинні світу показати, що ми тримаємося, ми воюємо і ми відстоюємо нашу країну. Тоді світ точно допоможе не тільки словами, не тільки запевненнями, а реальними справами і реальною зброєю. І останнє, що я хотів сьогодні, дякуючи посередництвом, говорить Великий Львів, я дуже би просив українців вірити в нашу перемогу. Так, сьогодні під загрозою Київ. Так, сьогодні є небезпека того, що російський агресор Кремль хоче в Україні встановити маріонетковий уряд. Так вони будуть робити все можливе аж до повернення Януковича і представлення його нібито легітимною владою. Ми це все розуміємо. Але повірте, що тут від втікача Януковича і від цих покидьків нічого не залежить. Залежить від нас. Бо якщо сьогодні хлопці під Черніговом зупинили російські танки, якщо сьогодні під Сумами і під Харковом горіли і падали російські гелікоптери, коли сьогодні в Гостомелі вже половина аеродрома очищена від десантних ДРГ-груп
російського окупанта, то це означає, що ми це разом можемо зробити. Я дуже прошу, щоб ми трималися разом, щоб ми вірили в свою перемогу. І кожен на своєму місці зробив те, що від нього залежить. Від воїна – вбивати ворога, від лікаря – лікувати, від вчителя – згуртувати дітей. Від кожного на своєму місці залежить. Тому єднаємося і перемагаємо. Олег Михайлович, остання інформація, читаю на брифінг прем'єр-міністра Дениса Шмигаля та радника голови Офісу президента Михайла Подоляка. Вам задаю питання, як людина, яка працювала в органах обласного управління. Подоляк повідомив, що в усіх областях президент створив військові адміністрації, які будуть виконувати повноваження в межах воєнного стану. Що це за рішення, на що воно впливає? Згідно указу президента про впровадження воєнного стану, який ратифікований сьогодні одосвіта українським парламентом, конституційною більшістю, в кожній області повинна бути створена військово-цивільна адміністрація, це яку очолює певна людина, і якій передаються відповідні повноваження під управління. Це правильний захід, його треба підтримати. І дуже важливо, щоб призначеними керівниками були достойні люди, досвідчені люди, які мають довіру і здатні організувати опір ворогу. А це означає, що можуть бути змінені голови в областях? Так, можуть бути призначені ті керівники, які буде вважати за потрібне влада в Україні. Ще от запитання про Верховну Раду. Який план дій? Чи щось зараз планували зустрічатися, збиратися? Як будете діяти? Ні, було дуже відрадно, що сьогодні о 7:40 300 народних депутатів були в українському парламенті і дуже швидко прийняли ті рішення, які були необхідні саме сьогодні. І в роботі парламенту голова Верховної Ради Стефанчук оголосив перерву. Тобто за необхідністю ми можемо зібратися в будь-який час, в будь-який момент для прийняття тих рішень, які потрібні. Але вчора ми проголосували рішення, яке дає уряду всі повноваження у фінансовій сфері. Вони можуть самостійно приймати рішення про виділення, про перерозподілення коштів. Сьогодні ми дали всю повноту влади в Україні представникам президенту, уряду і можливість сформувати на місцях ті органи, які будуть мати надзвичайні повноваження в умовах воєнного стану.